Слава Україні, друзі! Ми знаходимося зараз в славетному своїм бойовій історії селищі Піски. Саме українські Піски стали тою фортецією і тим, знаєте, кулаком, який дав по зубам російським окупантам і їх українським гнидам. На жаль, 7 рік іде війна, і саме селище Піски до сих пір залишається якби нагадуванням того, що війна може прийти до кожного. Оця отвір, це був прилюд 120 міни, це всього ж одна міна, і це може бути у кожного вас. Тому бережіть Україну, шануйте наші традиції, допомагайте своїй армії, щоб це не було у вас вдома. Слава нації!